Перший в Україні тренінг викладачів сімейної медицини зібрав в Ужгороді медиків-викладачів з різних куточків країни. Навчалися лікарі організовувати якісний освітній процес в умовах війни. Так само, як і в мирний час, наші лікарі продовжують проходити і підвищення кваліфікації, і навчання новим навичкам. На сьогодні у нас в Україні менше приділяється уваги саме навчанню викладачів, і тому ми дуже вдячні, що можемо тут підвищити нашу кваліфікацію, мою, наприклад, не як лікаря, я також і лікар, не як науковця, я науковець, а саме як викладача. На жаль, в умовах війни, аби не зривати пари, медики з України змушені нерідко викладати онлайн. Як зробити так, аби навчання не перетворилося на нудну теорію, з українськими колегами ділилися досвідом викладачі з Європи. Курс триватиме 3 дні. Щодня ми маємо теоретичні та практичні завдання, 2 модулі. Все розраховано так, щоб була спільна робота. Можу сказати, ваші лікарі є дуже активні. Ми підтримуємо Україну в протистоянні з агресором. І нині можемо поділитися тим досвідом онлайн-навчання, яке застосовували на практиці під час епідемії COVID-19. Ужгородські викладачі теж здивували колег, продемонстрували сучасні девайси, які використовують на таких парах. Все, що я дивлюся тут, передається зображення на екран. Крім того, в мене є віртуальний девайс, який ми зараз будемо використовувати для огляду вуха стандартизованого пацієнта. Я буду дивитися його вухо, і мої учні будуть бачити все, що бачить сімейний лікар, будуть дивитися на екрані. Віртуальні окуляри, цифровий стеноскоп та отоскоп. Такого обладнання немає нині навіть у деяких вузах Європи. А в Ужгород девайси передали колеги з Британії. На одній з конференцій мені вдалося познайомитися з британською командою, яка ініціювала проєкт віртуального клінічного навчання в той час, коли ковід починався. Тобто вони сподівалися, що це буде девайс, який буде заміщати клінічну практику тоді, коли учні не могли приходити до практики. Вони запропонували нам, тому що ми маємо навчати у кризі, криза, яка є війною, тобто там, де учні не мають доступу до практики. Ми маємо вже 5 вишів України, які потерпають максимально від навали агресії російської, і ми маємо бачити, що сьогодні ми можемо учити їх на дистанції, тобто дистанційно. Навчалися медики використовувати під час занять рольові ігри, формували студентів на групи, проводити онлайн також практичні огляди пацієнтів. Тренінг тривав протягом 3 днів.